Близько 60 пунктів збору новорічних дерев організували у Дніпрі. За словами начальника управління з експлуатації житлового господарства Віталія Сліпцова, тут біля житлового будинку на Робочій 81 ще нещодавно були гори новорічних дерев. Сьогодні переважна більшість зникла. Оцей майданчик, він був повністю заповнений новорічними ялинами за минулий тиждень. Але сьогодні, коли вийшли на роботи наші працівники, з'ясувалося, що ж за вихідні, за суботу та неділю майже всі ялини зникли з цього майданчика. Не встигає ця ялинка полежати на цьому майданчику, де певний час, і тут же її хтось забирає. Ситуація приблизно однакова і на правому, і на лівому березі міста. Вже 33-й рік працюю в цій галузі. Оце у нас перший такий рік. Ми вирішили проїхатися містом. Може, це загальна тенденція, і ялинки зникають скрізь. Як виявилось, ні. Біля баків на вулиці Уральській, поблизу приватного сектору, теж порожньо. Про те, що тут були хвойні, здогадатися можна через гілки на снігу. Місцева мешканка Валентина підтверджує, ялинки після свят вони залишають саме тут. А от куди вони поділися, хто зна. Бачила, були, да, стояли недавно. А куди, не знаю. Вывезли куда-то, наверное. Не, ну я видела, как они стояли, а когда они убрали, я не видела. Обычно они с утра это делают. На шляху в інший пункт помітили скупчення новорічних дерев. Біля будинку 23 на Робочій вони є. От тільки пункту збору, згідно зі списком, тут немає. Наступна точка – вулиця Надії Олексєєнко. Біля 30-го будинку тут теж ялинки лежать, як і на іншому пункті збору – Січеславська набережна 10. А може бачили, приїжджали, вже прибирали, чи це воно вже так лежить? Сказати чесно, я с утра ухожу, вечером поздно прихожу, поэтому даже, можно они, конечно, бежали на протяжении дня, но вечером, когда я прихожу, такого ничего не замечал. У чому причина? Віталій Сліпцов розповідає, тріску з новорічних дерев за планами мали використати і для підсипки дерев, і на обігрів комунальних закладів, де є твердопаливні котли, і таке інше. Аж тут у комунальних організацій виникли конкуренти з приватного сектору. Очевидь, власники житлових та нежитлових приміщень, яких розташовані твердопаливні джерела тепла, знайшли змогу забрати ці дерева собі в оселі та всі приміщення і скористатись ними для обігріву цих приміщень. Хай там як, а комунальники закликають містян виносити ялинки саме до спеціалізованих пунктів. Туди вже виїжджатиме техніка, яка забере дерева для утилізації. А як дізнатися адреси пунктів збору? Тільки на сайті міської ради. Жодних інформаційних табличок щодо пунктів збору не шукайте. Їх у планах не було і немає. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.